Шановні колеги, я Андрій Лозовий, Радикальна партія. Я прошу вас підтримати цей проект закону, оскільки це абсолютний нонсенс, те, що Соборна Україна, маючи окуповані території, мусить платити по боргам підприємства, яке у нас тимчасово, будемо сподіватися, що це ненадовго віджали московські окупанти. Водночас, в цілому, щодо ситуації з Укрзалізницею. Ні для кого не секрет, що більша частина лісу Кругляка, який зараз завдяки закону Ляшка Галасюка, вивіз лісу Кругляка є незаконним, все це вивозиться через Укрзалізницю. Що взагалі відбувається на Укрзалізниці? Це постійно на Польщу, звідки нам привезли гендиректору Укрзалізницю, на Румунію, де своя вирубка лісу прирівняна до тероризму, на Чехію, на Словаччину, далі в Європу, на Австрію, на Італію уходить наш ліс. В Європі надзвичайно розвинута деревообробна промисловість. Але вони не хочуть вирубувати Альпи, вони не хочуть вирубувати інші гори, вони не хочуть вирубувати свої ліси, вони хочуть вирубувати наш. І тотальна корупція в Укрзалізниці на всіх рівнях. Ви всі бачили, як ми з колегою, з Диньком, з Мосійчуком це зафіксовували на моїй рідній Рівненщині, на Волині. Всі знають, що це відбувається на Львівщині, на Буковині, на Івано-Франківщині, де наші партійці, зокрема Микола Бесараб, Сергій Чеплигін, регулярно фіксують. І що ми бачимо сьогодні? Що, на жаль, привезені так звані реформатори з-за кордону, на чолі з паном Бальчуном, вони замість реформ просто очолили ту тотальну корупцію, яка роками існує в Укрзалізниці. По незаконному вивозу лісу, по левих тендерах, абсолютно усі корупційні схеми Укрзалізниці працюють далі. І цю ганьбу треба припинити. І ми бачимо, що поки українці без роботи, без зарплати, всі ці заробітчани, псевдореформатори, ніякого толку від них нема. Дякую. Дякуємо вам, шановний колега. Будь ласка, народний депутат Романнюк передає слово колегу.